Спортивна зала Тисминицької загальноосвітньої школи переповнена дорослими гравцями. Ведуться спортивні баталії з волейболу. Кожного року, як відомо, 7 грудня святкується День місцевого самоврядування. Саме до Дня професійного свята в районі ми організували турнір серед збірних команд сільських голів, серед працівників держустанов, команди районної ради. Приємно те, що цього року на дві команди збільшилися. Тисмінська міська рада виставила свою команду і санстанція виставила свою команду. На жаль, земельні ресурси цього року команду не виставили. Турнір проводиться з 4 видів спорту – волейбол, настільний теніс, шахмати і шашки. Всі переможці будуть нагороджені кубками за перше, друге, третє місце і грамотами за перше, друге і третє місце. Фінансування, кошти районного бюджету, зокрема, районна рада профінансувала придбання цих сувенірів і кубків. Бо саме через призму спорту напередодні свого професійного свята – Дня державного службовця – чиновники вирішили на один день змінити свій дрес-код. З офіційних костюмів та краваток переодягнутись у спортивну форму. Я думаю, що це увійде норму, що треба йти до здорового способу життя, треба робити тренування, треба після сесії не йти в кафе, а треба йти в зал тренуватися. Я думаю, що ми повинні показувати приклад для того, щоб і молодь за нами йшла, і щоб ми робили здоровий спосіб життя. Це потрібно в будь-якому випадку для кожної людини, для того, щоб вона відчувала, що вона в спортивній формі. І показувати приклад молодим, треба затягувати молодих до спорту. Це всі депутати нашої міської ради. Ми на чолі зі мною, депутати міської ради, зібралися, член виконкому є. Так що ми свою команду, і це нормально, це мужчини ще молоді, їм треба тренуватися, тому ми разом прийшли сьогодні. З часу формування команди нашої, це вже третій рік, ми приймаємо вже третю участь у змаганнях подібного роду. І участь приймають, в команді грають працівники Тисминської санепідстанції. Безумовно, ми вдячні керівництву району за те, що запросили нас приймати участь у подібного роду змаганнях. І, як відомо, основне не переможець, а здоровий дух в здорових тілах. Інколи команда проводить свої змагання на базі Лисецької школи. Частіше проводимо десь тренування з командами, які сьогодні приймають участь у цих змаганнях тут, в Тисминській школі. А так, кожен, хто де проживає, в місті, в селах, там приймають участь і тренуються своїми сільськими чи міськими командами. Ми колись були професійні спортсмени, сьогодні ми любителі, як і всі. Сьогодні хороше свято, до Дня місцевого самоврядування, адміністрація черговий раз проводить, і волейбол, теніс, ну така спартакіада до Дня місцевого самоврядування. Чим підчеркуємо десь важливість місцевого самоврядування і можемо об'єднатися всі служби, які працюють на місцевому самоврядуванні, на село, на місто, і сьогодні в такій дружній атмосфері подискутувати, поспорити і оприділити, хто сильніший. Сьогодні приймаємо участь у волейболі. І ми не можемо, як бивші спортсмени, ми не можемо минути таке свято і підтримати, представити гідно наші громади. І я думаю, що голови сільських рад себе гідно представлять на цьому святі. На спортивному майданчику вони наші суперники, поза майданчиком вони наші друзі, але переможе сильніший. Це гасло всіх спортсменів. Попри те, що спортивні змагання – це завжди емоції, конкурентна запекла гра, але насправді після гри колишні суперники потиснуть один одному руки і назавтра втягнуться у звичний буденний темп роботи.